У Чернівцях жителі мікрорайону Клокучка 1,5 року чекають на сучасний спортивний майданчик. Його будівництво розпочали наприкінці весни, однак після встановлення фундаменту робота на об'єкті зупинилася. Причини з'ясовувала Марина Шварцман. Це старенький стадіон на Клокучці. 1,5 року тому жителі мікрорайону зареєстрували електронну петицію з проханням облаштувати тут вуличні тренажери та поле зі штучним покриттям для мініфутболу. Стадіон тут дуже потрібний, тому що тут дуже великий мікрорайон, дуже багато дітей, у нас дуже великий цей мікрорайон. І ці діти, як безпризорники, ходять десь там перед гуртожитком з тими собаками, крутяться. 9-річний Давид каже, що мріє навчитися професійної гри у футбол, проте поки що бажання хлопчика складно втілити в життя. Ми зараз поки що не граємо, тому що майданчика немає. Я хочу, щоб тут був майданчик для футболу, для баскетболу, щоб тут були турніки. Я люблю грати в футбол. А от подруга Давида Настя хоче стати сильною, тому часто бігає тренуватися на спортивні майданчики, які розташовані в інших частинах міста. Я би хотіла, щоб тут був спортивний майданчик для волейболу, футболу. І ще, щоб були тренажери і іскусственна трава. Я ще хочу, щоб тут були ці турніки, бо я люблю віджиматися, всякий спорт робити. І ще, щоб всі сюди ходили і розважалися. Ініціативу чернівчан збудувати тут сучасний спортивний майданчик депутати міської ради підтримали. Вартість об'єкта – 1 200 000 гривень. Далі усе за законом. Провели тендер, визначили підрядника, котрий мав би виконати роботи до 1 вересня. Люди кажуть, підрядник виявився недобросовісним, адже сьогодні замість очікуваного майданчика тут лише залитий фундамент, який місцями уже почав тріщати, та опори для встановлення огорожі. Ми неодноразово звертались в управління капітального будівництва Чернівецької міської ради з проханням розібратися в даній ситуації, вияснено комісійно. Але департамент нас ігнорував, весь час годував якимись незрозумілими обіцянками. За поясненнями до департаменту звернулися і ми. Пані Василина Маковійчук, яка нині очолює відомство, каже, підрядник допустив відхилення від проектної документації. Його просили зробити опори на стадіоні міцнішими, але він відмовився. Тож нині будівельні роботи, які мали б завершити 1 вересня, зупинені. Чекають на висновки фахівців. Підрядником подавалися акти виконаних робіт на той об'єм, який він провів. Йому надана відповідь про те, що які там є відхилення, неточності і що необхідно йому зробити. І на сьогодні ми ще ні проплати не маємо по цьому об'єкту, ні можливості продовжити роботу. Тим часом жителі Клокучки нарікають, ще донедавна вони збиралися на своєму старенькому стадіоні та разом відзначали свята, а діти могли прийти і поганяти м'яча. Тепер і цього робити не можуть, адже довкола будівельні матеріали, а все, що було досі, зникло. Підрядником було викрадено баскетбольні опори та футбольні ворота. Ми звернулися в поліцію, це все було зафіксовано. Підрядник офіційно дав пояснення, що він ці баскетбольні опори і футбольні ворота вивіз, але начальник управління капітального будівництва на це не реагував. Як нам пояснили у департаменті, наразі на будівництво майданчика на вулиці Бережанській, що на Клокучці, надійшли 500 000 гривень. З них 147 тисяч авансом заплатили підряднику. Решта грошей – на рахунку. Чекають, поки підрядник подасть необхідні документи або ж взагалі відмовиться виконувати роботи. Чиновники пригрозили підприємцеві лише після того, як у містян увірвався терпець, і вони прийшли у департамент із питанням, чому не контролювали робіт, які самі ж замовили. Ми попередили його про те, що ми з ним розриваємо договір. Від нього ми ще відповідь не отримали. Договір був укладений до 1 вересня. Тому у нас зараз період отримання від нього відповіді, тому що ми розірвати в односторонньому порядку можемо запропонувати, але має бути підтвердження зі сторони підрядника. Ну а поки підтвердження, якого склавши руки чекають у департаменті, немає, чернівчанам залишається сподіватися, що їхня ініціатива все ж буде втілена у життя. Всі діти би ходили і займалися, тому що нам, помімо того, що немає як добратися до міста, і тут тим паче немає де.
Щоб не потрібно було виїжджати і шукати якихось ускладнень для себе особисто. Краще, щоб все знаходилось тут, де ми живемо. Жителі Клокучки певні, вони мають право на свій громадський простір і не повинні тинятися містом через те, що чиновники не знаходять часу, аби приділити увагу їхньому мікрорайону. Марина Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.